Tod rok za pčelarov nebol bardzo uspішний. Перша jar почала за сподлу хвилю, потім почas korony veľi pčeláre, poneže väčšina má prek 65 rokov, nešmeli víc z opisca i nemohli dopatrať svoje pčoly. Da jednim društva prepadli, a da jedni ще знайшли і замоділи колегов на імеркую на пчолі. А було проблеми, наприклад, з оселідбу, protože було то та ванредна ситуація, та весь trebalo to покончити додатно при Союзу пчеларок Сербії. І хто успів, та добре, хто остав у Керестуре, або не сели пчоли, та йому це не баш добре було. Це що дотика меду. А вам що дало оцелити пчоли? Hej, ми преселили пчоли на один салаш, на оліову цвіклочку, і так же нам добре випадло шицько. Там ще нам змішали з багреном, protože і багрен та скельодні квітнув на салашок, тут і старі багрені, та нам добре випадло. Процедура treba mať poljoprivredno gazdinstvo, gleda za sebe počas policijskih hodin i za pomocnikov. Takže to dosta komplikovanše, hej, ľudia nebraní chcú zeším, hej, seliť pčoli, jak pomohnú, bo všetky še okrem pčolárov bojajú od pčolok. Держава найзагроженішим пчоларам jednokratno dala 800 dinari po prijavenoj košnici, a najvecej 20 000 dinari, i to ľudям starším od 70 rokov. Hej, tým, co majú od 65 po 70 roky, nedala nič.